Доброго ранку всім. Залишився ще тиждень на Олімпіаді, тож про неї говоритимемо щодня. Там, на іграх в Токіо, сьогодні ми в очікуванні медалей від наших борців. У греко-римській боротьбі Ленур Теміров зійдеться у бронзовій сутичці з китайцем Валі Ханом. А у жіночій боротьбі Алла Черкасова вийшла у півфінал категорії до 68 кілограмів. Там за місце у фіналі наша борчиня посперечається з американкою Стоп Менса. Обидві сутички відбудуться сьогодні після обіду. Також виходом у фінал змитання молота потішив Михайло Кохан. Наш 20-річний атлет показав п'ятий результат у кваліфікації, закинувши снаряд на 78 метрів 36 сантиметрів. Шахтар та Десна – лідери української футбольної прем'єр-ліги після двох турів змагань, а найбільшу перемогу цього туру святкував чинний чемпіон «Динамо» Київ. Через перенесений матч першого туру з Минаєм кияни відкрили сезон саме у другому турі. Динамівці відвантажили 4 сухі м'ячі дебютанту Вересу, голами відзначалися Попов, Гармаш, Тимчик та Циганков. Також розгромну і суху перемогу здобув донецький «Шахтар». Львів отримав свої ворота на замку аж до середини другого тайму. Однак, коли Трауре все ж відкрив рахунок, господарі посипалися і пропустили ще двічі від Дентіньо та Педріньо. 3-0 на користь «Шахтаря». Також сухі, хоч і мінімальні звитяги святкували «Колос» над «Металістом» 1925 та «Минай» над «Олександрією». А ось «Дніпро-1» в Одесі не зустрів опору з боку «Чорноморця» 3-0. «Десна» дотиснула «Маріуполь» 2-1, а Ворскла після вильоту з Єврокубків реваншувалася в поєдинку з Рухом 2-0. Отже, після двох турів Десна та Шахтар ділять перше місце. Двома пунктами лідерам поступаються Дніпро-1, Ворскла та Колос. Динамо та Минай ділять шосте місце, але ще мають очний поєдинок у запасі. Сьогодні другий тур завершиться матчем «Інгулець-Зоря». Українець Едуард Соболь приніс перемогу Брюге в першому турі чемпіонату Бельгії на 84-й хвилині матчу проти Сен-Жуаз. Наш крайній захисник з льоту приклався за меж штрафного майданчика. Цей гол став єдиним у зустрічі. Особлива наша увага тепер буде і до чемпіонату Португалії. Нападник збірної України Роман Яремчук цими вихідними став гравцем лісабонської «Бенфіки». Українець уже провів перше тренування в новому клубі. Поки індивідуальне, але не виключено, що Яремчук візьме участь у найближчих двох поєдинках кваліфікації Ліги чемпіонів проти московського «Спартака». У «Бенфіці» наш нападник гратиме під 15-м номером. Можливо, це збіг, але саме 15 мільйонів євро «Орли» заплатили Генту за Яремчука. Першу футболку в новому клубі українцеві вручив президент «Бенфіки» та португальська легенда Руй Кошта. Значну роль у переході Романа відіграв Андрій Шевченко, який у Мілані виступав разом з Коштою. Шевченко дав лісабонцям позитивну характеристику на Яремчука та й самому гравцеві допоміг наважитися на переїзд до Португалії. Під час Євро ми розмовляли з Шевченком про «Бенфіку». Він сказав, що це неймовірний клуб, мені тут сподобається і я буду прогресувати як футболіст. Напередодні ми знову розмовляли і він привітав мене. А самого Андрія Миколайовича не виключено, що незабаром також побачимо вже в новій команді. Напередодні Шевченко на своїй сторінці у соцмережах попрощався зі збірною України. Контракт наставника з УАВ завершився і, судячи з теплих прощальних слів Шевченка, підписувати нову угоду він та його тренерський штаб не будуть. За 5 років з ним на чолі збірна провела 52 матчі, а найбільшим успіхом став перший в історії вихід України у чвертьфінал Євро-2020. Вже наступного тижня УАВ, яка, до речі, офіційно про відставку Шевченка ще не оголосила, має представити нового тренера, адже вже 1 вересня у Казахстані наша збірна поновлює відбір на чемпіонат світу. А в чемпіонаті перегонів «Формула-1» новий лідер загального заліку. Друга поспіль невдача Макса Ферстапена коштувала йому першого місця в першості пілотів. І знову голландцеві все зіпсувало зіткнення із представником команди «Мерседес». Минулого гран-прі контакти з Гемілтоном відправив Макса у відбійник. Тепер же Валтері Ботас на першому ж повороті врізався у болід Ферстапена. В гонці він залишився, але відкотився за межі десятки і суттєво піднятися так і не зміг. А перемогу сенсаційно тут святкував Естебан Окон. Другим фінішував Себастьян Феттель, але його штрафували. І друге місце дісталося Гемілтону. Третім став Сайнц. У загальному заліку Льюіс вийшов у лідери і на 6 пунктів випереджає тепер Ферстапена.